Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні відео буде про дезінфекцію вуликів. Відтоді, як у нас з'явилися вулики спінного полістиролу, ну, в основному спінного полістиролу, хоча в нас є і ППУ, спінополіуретана вулики, нас постійно запитують, як ми дезінфікуємо вулики. Якщо дерев'яні вулики можна і продезінфікувати вогнем, там лампою вижарити, то з пінопластом така штука не пройде. Ми давно хотіли, і все то ніколи, то забуваємо, то немає часу показати, як це ми робимо, але ось зараз ми якраз робимо мийку, дезінфекцію, взяв камеру, щоб вам показати і відповісти на питання. Дивіться, друзі, переключусь. Славік, привіт. Привіт. Дивіться, друзі, на кожній пасіці і в нас також, ну, не без того, щоб десь якась сім'я пропала, десь якась сім'я поносилась і так далі. Тому ми за цим слідкуємо і стараємося, щоб пасіка трималася, була в чистоті. Слава Богу, нам це вдається. Тому, якщо десь сім'я якась пропала, чи є ось до прикладу, у нас шестирамкових загинула сім'я, не пережила, вона поносилась, тому такий вулик помити просто в воді, ну, не варіант, його потрібно продезінфікувати. Ну, навіть якщо і нема такої, ось також ми будемо мити, ось бачите, зимувала сім'я, але вулик потрібно помити. Він, в принципі, нормальний, можна і не мити, але краще помити. Ми дезінфікуємо вулики ось таким препаратом, це екоцид С, це не реклама екоциду ні в якому разі. Препаратів для дезінфекції дуже багато на сьогоднішній день, але ми для себе використовуємо екоцид. Він, як то кажуть, нема ніякого від нього побічних ефектів, так сказати, тому ми його і використовуємо. Розводимо ми в нашому випадку 1% розчин, ось такі бочки, ну, в різних бочках, ну, нам зручно ось такі, це 60-літрова бочка, ми розводимо 1% розчин, в принципі, як пише інструкція. Якщо у вас є якісь проблеми на пасіки, там гнильцеві чи, ну, якісь проблеми, то в такому випадку краще дезінфікувати 4% розчином, якщо ви знаєте, що якісь проблеми. В нашому випадку проблем немає, ми робимо 1% розчин і ним миємось, Славік якраз миє. Миємось дно, щоб воно, бачите, було чистеньке, від цієї не було грибкових і так далі. Тобто це якась була сирість, вологість. І робиться і вулик чистий, і в той же час він дезінфікується. Розводимо ми 1%, наливаємо в тазики, звичайна щітка, звичайна ганчірка і вимиваємо вулики. Ті, які потрібно помити. Ну і в обов'язковому, так сказати, варіанті, обов'язково ми миємо, дезінфікуємо мікронуклеуси. Ось десь там, Славік, покажи. Ось, незалежно від того, чистий він, грязний, мікронуклеуси, їх потрібно дезінфікувати в будь-якому випадку. Головне, щоб він був чистий, без бруду, ми просто беремо, і ось, Славік, покажи, ми просто беремо і вмочуємо в бочку мікронуклеус. І все. В принципі, як десь потрібно щось підтерти, беремо тряпочку і підтираємо. Ну, якось так. Немає ніяких проблем, але мікронуклеуси, я вже колись говорив, вони сприятливі до нозематозу, всі маленькі міні-сімейки. В принципі, в теорії про в матководстві, ті, хто займається матководством, вони це знають. Тому, поважаючи себе матковод, він повинен мікронуклеусом в обов'язковому порядку, незалежно від нічого, їх дезінфікувати. В принципі, оце так. Ми миємо. Є десь у нас мікрік, ось отакий, спінополіуретана. Тут також, Славік, покажи, тут є, бачите, годівнички. Годівнички так само, бо через корм, як ми знаємо, передаються всі грибки, бактерії і так далі. І де грязне відтираємо, а де, ну, от, і просто беремо годівничку і все остальне в бочку і отак його, по суті, дезінфікуємо. Можна наносити розчин із пульверизатора і так далі, але нам так зручніше, в принципі, вулики чисті, нема ніякого, щоб там воно проблем з цим. В принципі, оце так. Де дуже, дуже замазані, дуже грязні, ми попередньо їх відмиваємо від води, якщо там якийсь бруд, там земля. Де отакі дуже, як то кажуть,
ну, вимазані, то щітка нам допомагає, звичайна щітка. Ось. І все, потерли, відмивається дуже добре. Славік, покажи, як відмився корпус. Є оце корпус. Дивіться, був корпус, він став чистенький. Ми не відмиваємо прямо від такого чорноти, який там є. Воно нічого такого страшного нема. Головне, чистий, ніде нема ніяких, так сказати, залишків. В принципі, оце так. Що вам ще? Також, поки миємо це все, там у відро набрали води, ну не води, а розчину, повкидали всі свої інструменти, всі свої, ну, ножі, стамески, бачите, все, з чим ми працюємо, ну, весь інвентар, його тут багатенько, ось, бачите, ми його також кидаємо, як то кажуть, лишня, зайва дезінфекція, вона не буде зайвою. Ну, в принципі, все. Де потрібно, ось плівка була в нас, до прикладу, ця, ну, шестирамкові накриті. Також плівку промиваємо в розчині. В принципі, оце і все, начебто. Більш такого нічого, що потрібно сказати, не знаю. Можна підігріти це в теплій воді, повторюсь, але ми не гріємо, вода, ну, нормальна, звичайного колодязя, все розчиняється добре і відмивається добре. Ну, я думаю, що в теплій воді буде краще. Якщо там потрібно вам помити пару вуликів, то можна і нагріти. Якщо нам потрібно підготувати більше 200 штук мікріків, помити там шестирамкові, підготовити. Бо ми, до прикладу, коли продаємо пакети, в нас пусті вулики, ми їх також там підчищаємо, перемиваємо. В принципі, оце так. Дерев'яні, які в дереві в нас, ми вогнем не обпалюємо по тій причині, що в нас воно вулики проварені в парафіні, тому ми також, якщо десь якісь там опоносилась сім'я чи ще щось, ми також просто миємо в розчині екоцид. Ну, це якось так. Ось бачите, стамесочкою підтерли, де потрібно, і все. Ну, все, друзі, я думаю, що за 4 роки, бо скільки, пам'ятаю, скільки запитують, як же ж ми миємо шестирамкові вулики. Оце так і миємо. Нема ніяких зовсім проблем. В принципі, оце так. Все, друзі, Славен, як у тебе справи? Нормально. Коли ти там, ну, канал свій заведеш? Бо люди питали, коли Славен канал заведеш. А робити коли? Так, друзі, ну все, бо буду завершувати. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей. Пока. Пока.